Робота є для всіх. Напередодні Міжнародного дня інвалідів у Дніпропетровську пройшов ярмарок вакансій. Його мета – надати адресну допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями та проінформувати їх про соціальні послуги, а роботодавцям посприяти у підборі персоналу. Де таким можуть працювати особливі люди та чи дійсно реально їм сьогодні знайти роботу? Дивіться далі. Цьогоріч послугами обласної служби зайнятості скористалися більш ніж 1900 людей з обмеженими фізичними можливостями. Майже 850 з них уже працевлаштовані, а це практично кожен другий, що перебуває на обліку. Головна проблема, з якою стикаються особливі люди, шукаючи роботу – невідповідність між попитом і пропозицією. Існує дефіцит вакансій з певними обмеженими умовами праці. Аби допомогти людині все ж знайти підходяще місце, у міській центральній бібліотеці пройшов ярмарок вакансій. На захід запрошено 29 роботодавців міста Дніпропетровська, які нашим інвалідам, пошуковцям роботи будуть презентувати майже 330 вакансій. І це вакансії і для робітників, і для службовців, і такі вакансії, які не потребують спеціальної підготовки, тобто з некваліфікованою працею. На ярмарок запросили більше 100 шукачів роботи, які під час заходу могли поспілкуватися безпосередньо з працедавцями, з'ясувати деталі щодо специфіки та режиму роботи, соціальних гарантій та оплати. Десь більше 60% у нас персонала являються інваліди. Сьогодні у нас 6 вакансій, але в першому кварталі у нас ще буде 5 створено вакансій для інвалідів по зрению. В основному у нас сборщики деталей і зделей. Є вакансія у нас підсобного робочого, є вакансія водителя авто- і електропогрузчика. Віра Гордієнко прийшла на ярмарок, аби знайти роботу для 26-річної доньки. Дівчина не має вищої освіти, проте закінчила комп'ютерні курси. Я мама інваліда першої групи. У дівчинки тяжке захворювання – церебральний параліч. От в октябрі стали на учетні центри зайнятості. Ну, от, вроді би, практично положительно рішен вопрос. Подібні заходи дуже корисні, розповідає керівництво обласного відділення фонду соціального захисту інвалідів. І не лише з точки зору працевлаштування. Такі мероприятия дозволяють, во-первых, донести до людей ту інформацію, ті нові законодательні і нормативні акти, які приймаються на рівні держави для улучшення життя цих людей, в частності, по їх трудоустройству. Фахівці центру зайнятості переконують, людині з особливими потребами сьогодні роботу знайти можна. Головне при цьому, кажуть, мати бажання та звернутися до них по допомогу. Аліна Яковенко, Дмитро Солодовник, деталі.